Доброго дня. Для активної життєдіяльності людині потрібна їжа, яка забезпечує її всіма необхідними поживними речовинами, вітамінами та енергією. Велику кількість енергії ми отримуємо при споживанні продуктів, які містять вуглеводи. Проте слід зауважити, що надмірна кількість споживання вуглеводів спровокує в нашому організмі утворення надмірної маси тіла, підвищує рівень цукру в крові тощо. Але є одна речовина, яка забезпечить нас енергією і не нашкодить її. Називають її глюкоза, а вона є основним джерелом енергії в нашому організмі. Тому тема нашого уроку – вуглеводи, глюкоза, фізичні та хімічні властивості глюкози. Вуглеводи – оксигеновмісні органічні речовини, сполуки, що мають загальну формулу CnH2O, M раз, Dn та M більше 3. Назва вуглеводи говорить про те, що в їх молекулах водень і кисень знаходяться в тому ж відношенні, що і у воді. У тваринних клітинах міститься невелика кількість вуглеводів, а у рослинних – майже 70 від їхньої загальної маси. Тому давайте перейдемо до класифікації вуглеводів. Вуглеводи класифікують на моносахариди, дисахариди і полісахариди. До моносахаридів відносять гексози, а саме глюкоза, фруктоза, галактоза, пентози, рибоза, дезоксирибоза. До дисахаридів відносять сахарозу, лактозу і мальтозу. Полісахариди – це є крохмаль, целюлоза та глікоген. Сьогодні з вами ми детально розглянемо глюкозу. Глюкоза, загальна формула – це 6H12O6. Це є молекулярна формула глюкози. Якщо подивимося на структурну формулу глюкози, у глюкозі присутньо 5 гідроксильних груп і одна альдегідна група. Тому глюкозу ми будемо відносити до альдегіду спирту. Крім лінійної структури глюкози, є ще циклічна форма альфа і бета. Різниця у альфа і беті, бета-циклічній формі, у розташування OH-групи біля першого атома карбону. У бета-циклічній формі вона знаходиться вверху, у альфа вона знаходиться внизу. Фізичні властивості. Відносна молекулярна маса 180, безбарна кристалічна речовина, без запаху, густина 1,54 грам на сантиметр кубічний, температура плавлення 146 градусів при Цельсії, при подальшому нагріванні розкладається, не доходячи до кипіння. Добре розчиняється у воді, у 100 грамах води розчиняється 82 грами глюкози за температури 25 градусів по Цельсію, і глюкоза солодка на смак. В природі глюкоза знаходиться в рослинах і тваринних організмах. У фруктах, ягодах, коріннях і листках рослин, меді, крові людини і тварин. В організмі деяких рупух глюкоза знайшла цікаве застосування. У зимовий період інколи можна знайти рупух мерзлих у крижані брили, але після розмерзання земноводні оживають. Як це вдається тваринам не замерзнути насмерть? Виявляється, з початком холодів у крові рупух кількість глюкози збільшується у 60 разів. Це заважає утворенню всередині організму кристаликів льоду. Перейдемо до хімічних властивостей глюкози. Як і всі органічні речовини, глюкоза окиснюється з утворенням вуглекислого газу та води. Повне окиснення – це є екзотермічна реакція з виділенням великої кількості енергії. Є часткове окиснення – реакція срібного дзеркала. Це є якісна реакція на альдегідну групу, взаємодія з амоніачним розчином аргентом оксиду, утворюється глюконова кислота і срібло. Давайте ми переглянемо цю відео цієї реакції. Окиснення глюкози амоніачним розчином аргентом оксиду. До амоніачного розчину аргентом оксиду додаємо розчин глюкози і обережно нагріваємо у стакані з гарячою водою.
Через деякий час на стінках пробірки срібло утворює навіть дзеркало. Тобто відбувається реакція срібного дзеркала, як і з альдегідами. Отже, ми переглянули відео, і там ми побачили, що глюкоза взаємодіє з аргентом оксидом, амоніачним розчином, і це є якісна реакція на альдегідну групу. Наступна реакція – це є реакція відновлення. Глюкоза при каталізаторі і взаємодії з водним утворює сорбіт, шестиатомний спирт. Сорбіт використовують як замінник цукру для хворих на цукровий діабет і використовують у виробництві аскорбінової кислоти. Ще однією якісною реакцією на глюкозу є взаємодія з купром-2-гідроксидом. Глюкоза взаємодіє з купром-2-гідроксидом. При нагріванні утворюється глюконова кислота і утворюється купром-1-оксид. Давайте переглянемо відео цієї реакції. Нам потрібна глюкоза, натрій-гідроксид і купром-сульфат. Ми беремо глюкозу, беремо купром-сульфат, наливаємо в пробірку. Додаємо натрій-гідроксид, утворюється осад, купрум OH двічі, який не розчинний, блакитного кольору. Додаємо глюкозу. Бачимо, що осад розчиняється, утворюється розчин блакитного забарвлення. Глюкоза поводить себе як багатоатомний спирт. Отриманий розчин нагріваємо, дотримуючись правил техніки безпеки під час нагрівання. І бачимо утворення оранжевого кольору купром-1-оксиду. Це пов'язано з відновленими властивостями альдегідної групи. Важливою хімічною властивістю глюкози є її бродіння під дією органічних каталізаторів, ферментів, які виробляють мікроорганізми. Розрізняють декілька видів бродіння. Це є у нас спиртове бродіння. Під дією ферментів, дріжджу, глюкоза утворює дві молекули етилового спирту і виділяється вуглекислий газ. Це бродіння використовують під час виготовлення спирту з природних речовин. Наступна реакція – це є реакція молочно-кислого бродіння. Утворюється молочна кислота під дією молочно-кислих бактерій. Хімізм у нас досить складний, тому ми запишемо тільки у загальному вигляді. Молочно-кисле бродіння має велике значення в переробці сільськогосподарських продуктів. З ним пов'язане добування цілого ряду молочних продуктів, а саме кефіру, сиру, твердого сиру, сметани. Молочна кислота утворюється під час квашення капусти, салусування кормів і виступає консервантом. Як писав Жюль Верн у своєму романі «Діти капітана Гранта», тільки зібрались повечеряти м'ясом гуано, як раптом з'ясувалося, що воно зовсім не їстівне. Можливо, воно надто довго зберігалося? Спантеличено спитав один з них. Ні. Воно, на жаль, надто довго бігло, відповів Пагане. Що ж відбулося? Вони довго полювали за твариною і під час цього утворювалася молочна кислота, яка зробила непридатним м'ясо гуано для їжі. Так само і в людини утворюється молочна кислота під час фізичних навантажень у м'язах. Як і всі спирти, глюкоза вступає в реакцію естерифікації. В даному випадку глюкоза взаємодіє з 5 молекулами оцетової кислоти в присутності сульфатної кислоти і утворюється естер, пентаацетат глюкози, і виділяється вода.
Реакція поліконденсації. Загальний вигляд реакції поліконденсації. Мономером виступає у нас глюкоза, полімером у нас може бути целюлоза або крохмаль, і побічним продуктом виступає у нас вода. У нас є два випадки, оскільки конденсує у нас циклічна глюкоза, у нас є два випадки, коли є бета-глюкоза, поліконденсується, і альфа-глюкоза. Під час поліконденсації бета-глюкози утворюється у нас целюлоза. Ланцюги целюлози побудовані із залишків бета-глюкози і мають лінійну будову. Підтримується така структура бета 1,4 глікозидними зв'язками. Цей біополімер має велику механічну міцність, виконує роль опорного матеріалу рослин, утворюючи стінки рослинних клітин, використовується у виробництві штучних волокон і паперу. У великій кількості целюлоза міститься у деревині і бавовні. З альфа-глюкози утворюється у нас крохмаль. Добування глюкози. У природі глюкоза утворюється з вуглекислого газу та води у процесі фотосинтезу, тому її виділяють з природньої сировини. Цей процес вам відомий ще з інших предметів біології та природознавства. Гідролізом де та полісахаридів, тобто зворотня реакція до поліконденсації, і конденсація альдегідів в присутності кальцій-гідроксиду, реакція Бутлерова. Це є іменна реакція. Застосування глюкози. Глюкозу застосовують в медицині для підтримання життєдіяльності ослабленого організму в якості укріплюючого лікувального засобу, при явищах серцевої недостатності та шоці. В кондитерських промисловостях, виготовленні мармеладу, карамелі та печива. Для стріблення дзеркал та ялинкових прикрас. Для оброблення тканин і шкір. В якості вихідного продукту при виробництві аскорбінових та гліконових кислот. Для синтезу ряду похідних сахаридів. Реакцію взаємодії глюкози з купром-2-гідроксидом використовують для виявлення цукру в сечі. Велике значення мають процеси бродіння глюкози при квашенні капусти, огірків, скисанні молока. Відбувається молочно-кисле бродіння, таке ж, як і під час силосування кормів. От тепер ми з вами розглянули про глюкозу, її властивості, застосування і добування. Тепер з вами поглянемо декілька прикладів, які можуть бути під час здачі зовнішнього незалежного оцінювання. За хімічною формулою глюкоза – це ненасичена кислота, спирт, альдегідоспирт чи кетон. Правильна відповідь у нас – альдегідоспирт. Таке завдання може бути в ЗНО. Перетворення. Карбон – 4 оксид. Глюкоза, молочна кислота характеризують процеси. Нам треба назвати перший та другий процес. Перше – бродіння, дегідратація. Б – фотосинтез, бродіння. В – фотосинтез, відновлення. Г – окиснення, фотосинтез. Правильна відповідь у нас є. Перший процес – це є процес фотосинтезу, утворюється глюкоза. І другий процес – це є бродіння, молочна кислота. Укажіть ряд речовин, у якому всі речовини не вступають в реакцію з глюкозою. У нас перший А – водень, оцетова кислота, бром. Водень у нас вступає в реакцію, оцетова кислота вступає. Розчин брому не вступає, значить нам не підходить. Кисень окиснюється, купром гідроксид у нас вступає в реакцію, водень відновлюється, також не підходить. Третій – В. Калій-нітрат не вступає в реакцію, оксид калію не вступає, калій-оксид не вступає, і розчин брому також не вступає. Значить, правильна відповідь – варіант В. Установіть відповідність між рівняннями та назвами реакцій. Перша реакція у нас є реакція срібного дзеркала. Друга реакція – це є реакція відновлення. Третя реакція є реакція спиртового бродіння. Четверта реакція є реакція
окиснення. Дякую за увагу.